Ну, а бейсбольний м'яч за автографом Володимира Зеленського продали на аукціоні в Штатах за 50 тисяч доларів. М'яч належав Ренд Каплану, відомому колекціонеру бейсбольних м'ячів з автографами світових лідерів. З вирученої суми 15 тисяч гривень передадуть на допомогу переселенцям з України. Сам Ренді Каплан також пожертвує частину своїх прибутків, утім, скільки саме – не каже. І хто ж саме купив м'яч з підписом Зеленського – невідомо. Переможець торгів попросив не розкривати своє ім'я.